Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «У деталях». Сьогодні говоримо про судову реформу, про те, за який із двох законів прийнятих в першому читанні народні депутати готові голосувати в цілому. Про це все спілкуємося із Леонідом Ємцем, народним депутатом від фракції «Народний фронт». Вітаю вас. Доброго дня. І Юрієм Македоном, який представляє фракцію «Блок Петра Порошенка». Пане Юрію, вітаю вас. Добрий день. Отже, панове, ви представляєте профільний парламентський комітет, який обговорює, вивчає всі пропозиції від народних депутатів. Так. Є два законопроекти. Є законопроект президентський, є законопроект від групи народних депутатів. Довкола якого зараз відбувається дискусія, і який із двох документів має шанс на проходження в цілому, пане Леоніде? Ну, потрібно чітко розуміти, що без змін до Конституції говорити про те, що судова реформа завершилася, ну, рановато, тому що питання повноважень Вищої ради юстиції, питання Конституційного суду, питання Верховного суду, питання звільнення суддів – це все питання Конституції. І тому поки що от ми плануємо створювати Конституційну комісію і всі ці речі вирішити, змінивши Конституцію. До цього моменту ми поки що в полі підконституційному, в законному полі вносимо певні стратегічні зміни. Тобто про що йде мова? Ну, власне кажучи, з цим 9-тисячною братією корупціонерів в мантіях щось потрібно давно робити. Як мінімум, їх треба перевірити на здатність взагалі бути суддею. Тому ми проводимо переатестацію усіх суддів в країні. Всі 9 тисяч суддів пройдуть перевірку на три ознаки. Перша – це професійна придатність. Тобто цей суддя має як мінімум відповісти на питання випускників вищих учбових юридичних закладів. Тому що він суддя, і він іменем України приймає справедливі рішення в теорії. Це тестування має бути. Однозначно, тестування. І це перше – перевірка на професійність. Друге – це перевірка на матеріальну доброчинність. Яхти, машини, будинки, квартири, які є в судді, мають відповідати його фіксованій зарплаті. Він не має права отримувати гроші будь-з якого іншого місця доходів, ніж заробітної плати. Якщо його квартира відповідає заробітній платі за період роботи, все нормально. Якщо не відповідає, однозначно він корупціонер і десь ці гроші отримав. Тоді це вже питання прокурора, тоді це питання антикорупційного бюро, а для нас важливо, що ця людина не має права більше бути суддею. І третє питання – це питання морально-етичних даних. Тобто іменем України ця людина вершить правосуддя. Як мінімум має відповідати певним стандартам. Ну не може він там ввечері в стріп-барі з проститутками заживати. А приклади такі є, зранку іменем України приймати рішення. Власне кажучи, це є базові підстави, на які ми хочемо перевірити всіх суддів в країні. Після чого, яке буде прийнято рішення? На жаль, просто звільнити ми їх не можемо. Конституція не дозволяє. Там є вичерпний перелік, на підставі чого суддя звільняється. Але ми можемо заборонити їм судити. Ми їх відсторонимо від судочинства до внесення змін до Конституції. Сподіваюсь, це питання декількох місяців. Це питання атестації, первинної для всіх суддів. Далі всі судді будуть ще проходити оцінювання. Тобто ми свідомі того, що ми за перший коло всіх не почистимо. Але якщо суддя буде йти на підвищення або переводитись до іншого суду, він має пройти знову оцінку. Це знову пройти перевірку своїх професійних здатних, знову пройти перевірку на закон про очищення влади тощо. Зрозуміло. Ми продовжимо. Пане Юрію, за цими трьома критеріями, як мінімум, от, за критерієм знання, за критерієм декларації, скільки заробляє, скільки витрачає, і за моральними критеріями. Так. Який закон зараз, законопроект, має шанс на проходження в цілому в сесійній залі? Звичайно, я не хотів би виділяти і говорити про те, що один закон поганий, інший кращий. Єдине, що скажу, що за основу буде взяти президентський проект, але будуть по максимуму враховані правки народних депутатів, авторів іншого законопроекту. Я вважаю, що те, що робиться зараз в судовій системі депутатами, є революційним, воно є необхідним і воно є доцільним. Тому що будь-хто, я повторю, будь-хто може бути присутнім на екзамені, який буде проводитися, атестаційному екзамені. На цьому екзамені можна буде особисто доказати, що суддя, який використовує майно, яке не внесено в його декларацію і не може пояснити підстави його використання, не може бути в подальшому в судовій системі. Я вважаю, що це буде
фільтр, який допоможе нам покласти в нову судову систему, в її фундамент людей з найвищими моральними та етичними якостями. Такі люди є. Всіх на сьогодні не можна. Не можна, тому що є люди, є судді, є свідомі судді, їх значна кількість, їх не більшість, але їх значна кількість, які можуть, якщо їм дати правильні правила, коли будуть встановлені і висновки обов'язкові для застосування судової практики, тоді вони зможуть якісно чинити правосуддя. І дійсно це буде називатися правосуддя. Пане Леоніде, от скільки от за вашими оцінками можна через переатестацію, вибачте, відсіяти тих непрофесійних суддів в Україні? То 9 тисяч є, всіх звільнити не можна, але можна залишити найкращих. Є й порядні, чесні люди на сьогодні. Знаєте, тут питання навіть не в тому, що ми залишаємо найкращих. В принципі, вони всі мають бути стандартні. Професійні, високоморальні, чесні. І питання кращості – це не питання для правосуддя. Ми відсіваємо найгірших. Непрофесійних, неморальних і корупціонерів. Оце наше завдання. Дивіться, контролювати суддів – це не європейське і це неправильно. Ніхто не має права суддю переконувати в тому, яке рішення він має прийняти. Суддя має бути незалежним. Але для того, щоб дати суддям незалежність, треба провести дуже серйозну перевірку кадрову тих людей, які сьогодні в цій системі працюють. Бо якщо дати незалежність оцим корупціонерам, які сьогодні сидять там і вирішать правосуддя, то нічого хорошого з цього не буде. Власне, нічого хорошого вже немає. Бо всі ми, хто стикався колись з судовою системою, знає, наскільки там високий рівень корупції. Тому робимо перші кроки, надзвичайно важливі. Це і не тільки питання атестації, це і питання відкритості. Тобто тепер не лише іспити будуть проводитись в відкритому режимі, і, власне кажучи, буде електронна версія тих, хто пройшов уже іспити, хто планує проходити іспити, і буде електронна версія кандидатів до членів Вищої ради юстиції, щоб перед тим, як будуть, відповідно, збори суддів або адвокатів приймати рішення, вся країна могла зайти і подивитися, що ж за людина планується до вищого органу, який буде займатися питаннями судочинства. Якщо в когось є серйозні зауваження, ну, значить, треба на цю інформацію нести. Це є процес відкритості і публічності, щоб злочинці не могли тишком-нишком знову повернутися до старих схем. Якщо говорити про майнову люстрацію, чи те, що стосується по питанню антикорупційності, так? На сьогодні ж є, у нас в законі передбачено, якщо людина заробляє певну суму коштів, а витрачає набагато більше, для цього не треба окремий закон прописувати. Тобто де гарантії, що закон працюватиме? Де гарантії? Це те, що закладається в цей існуючий закон. Розумієте, якщо просто змінити прізвище, а залишити старі правила, то нічого не поміняється, і по цим старим правилам порядні, чесні люди змушені будуть приймати незаконні рішення. Тому саме головне, що ми змінюємо правила життя, правила гри, за яким для судів в першу чергу вже буде зрозуміло і є обов'язково висновок Верховного суду. Верховний суд може давати сам висновки і не чекати, доки йому хтось допустить або не допустить справу. Чому у нас так гальмується судовий процес? Да тому що Верховна Рада не встигає за життям, не встигає постійно змінювати закони. Суд може сам вирішувати і встановлювати, як застосовувати цей закон. Але на сьогоднішній же день вищі спеціалізовані суди не допускають справи в Верховний суд, щоб той встановлював правила, щоб той встановлював конкретні правові позиції. І це була дуже велика перешкода, яку, я щиро сподіваюся, ми здолаємо в новому законодавстві. Крім того, якщо зараз звільнити і притягнути до відповідальності суддю практично неможливо, тому що по діючому законодавству у нас тільки одна людина в Україні може подати подання на звільнення судді. Якщо ця людина заболіла або поїхала в відпустку, все. По діючому закону ми вводимо 14 обов'язкових підстав притягнення до відповідальності. Вводиться від 7 до 9 видів дисциплінарної відповідальності. Бо зараз що? Або догана, або звільнення. Догана їм ні на що не впливає, а звільнити дуже важко, тому що для цього потрібно дійсно доказати фактично склад злочину. Тому новий закон, який вводиться, це перший крок для того, щоб всі зрозуміли в державі, що будуть вводитися нові правила судочинства, і що ці правила будуть однакові для всіх. І маю щиру надію, що не тільки люстрація зараз, а й потім дасть можливість уже суддям дослухатися до думки закону. Що я зробив особисто? Я вважаю, що кожен громадянин повинен мати своє реалізувати право
і поскаржитись, якщо він впевнений в тому, що рішення судді незаконне або суддя неправильно поводився. До мене дуже часто, як до депутата, заходять люди з такими зверненнями. Звичайно, коли я їм кажу, що напишіть скаргу Вищу кваліфкомісію, вони розуміють, що я їх чимось образив і кудись відправив. Тому що ми зробили? Ми зробили, створили сайт, на якому будь-хто з мобільного телефону, з комп'ютера може зайти, просто написати, які рішення є незаконно, прізвище, ім'я, по батькові, судді і свої контактні дані. І вже моя задача як депутата перевірити цю інформацію, направити її в Вищу кваліфкомісію, і хай там фахівці дійсно зроблять висновки, чи законно суддя прийняв рішення, чи ні. Питання незалежності суддів. От якщо аналізувати дві законодавчі ініціативи, пам'ятаємо, що говорили про переведення суддів. І мене буквально два слова. Хтось впливає на дуже-дуже часто, судову гілку. Дуже часто незалежність путають з люстрацією і фільтрацією суддів. Якщо зараз судді самі себе будуть люструвати, нікого не звільнять. І все залежить те саме. Тому зараз задача парламентаризму, парламентів, на той час, коли ми створюємо фактично нову судову систему, зробити все можливе, щоб запрацювали правила і ті, хто дійсно приймав незаконні рішення, а їх відсотків 50-60 суддів – це мінімум, якщо брати суди загальної юрисдикції, адмінсуди, щоб вони були дійсно звільнені. Пане Леоніде, є розуміння, що... хто буде призначати суддів, а хто буде їх переводити з посади на посаду? От про незалежність, про об'єктивність. Дивіться, по-перше, дійсно, ворон ворону око не виклює. І ці судді самоочищатись вони не здатні. Вони оскаржили закон про люстрацію, бо не хочуть проходити перевірку. Вони страшенно проти того, щоб були взагалі якісь зміни до судової системи, щоб хтось перевіряв їх майновий стан тощо. Тому депутати виконують свій обов'язок і обіцянки, які взяли перед людьми України, і цю судову реформу проводять, не зважаючи на шалений тиск з їх сторони. Я хотів би повернутися до двох цих законопроєктів. Є один президентський про справедливий суд і один групи авторів народних депутатів. Я там в тому числі є співавтором цього закону. Чому ми маємо вибрати один закон? Бо регламент передбачає, що один закон має бути базовим. Тому, власне, ми порадились між собою, вирішили, що президент – це людина, яку обирала більшість громадян України, гарант Конституції, і, власне, не стоїть питання того, чи прізвище буде під законом, який буде прийнятий. Тому ми готові свій зняти. Ми взяли всі ті речі, які вважали потрібними в нашому законі. Близько 400 правок внесли до законопроекту президента про справедливий суд. І сподіваюся, сьогодні ввечері парламент буде його розглядати. Відносно того, поговоримо давайте про переведення. Дуже часто закидали президентський закон. Те, що президент буде переводити суддів. Я вам скажу, що це неправда. У мене також була дискусія на ефірі, я запитав, а де це прописано, покажіть статтю. Зараз закладається нова фундація, яка дозволить виключити людський фактор. Тобто, якщо це не президент, голова Верховної Ради, голова Вищої кваліфкомісії, якщо буде людський фактор, хтось призначає, хтось звільняє, завжди буде можливість для корупції. Тому я вважаю, що виключення людського фактору, незалежно від того, чи президент, чи хтось інший, це буде правильно. Президент виконує лише функцію підписання. А що відбувається? Якщо десь звільнилась вакансія, є суддя, який хоче туди потрапити, то все це вже буде занесено в єдиний реєстр. Буде занесено судді за результатами їх атестації, і буде видно, в кого яка кількість балів. І хто хоче туди попасти, він пише заяву, і той, в кого більше балів, туди попадає. От і все. А президент, який виконує функцію, він її підписує. І я вважаю, що якщо ми говоримо про те, що повинен бути справедливий суд, і що він повинен бути в Україні, то не підписання суб'єкта владних повноважень такого документу є підставою для звернення до суду. І через суд можна його зобов'язати це зробити, і це є правильно. Тому я не хочу казати, що президент на свій власний розсуд буде вирішувати, хто і деякий суддя в якому суді буде. Відносно людського факту, пане Лині, ми знаємо, що і справи зараз, вони так само розподіляються в судах. Без людського фактору в лапках, тому що є там електронна система, але насправді, як це відбувається? Тобто, що в подальшому будемо мати, щоб не унеможливити вплив взагалі на систему? В нашому законопроєкті авторів групи була пропозиція щодо електронного судочинства. Тобто, щоб всі процеси були в електронному вигляді, а значить абсолютно
відкриті, абсолютно прозорі. Дуже чітко можна встановити, коли документ вийшов, коли прийшов, був він відправлений, не був він відправлений, отримав його адресат чи не отримав його адресат. В будь-якому випадку абсолютно публічна вся інформація мала бути та, яка відкрита для публічного ознайомлення. І, на жаль, поки що, ну, недостатньо часу було комітету і робочої групи над тим, щоб доопрацювати ці правки до логічного завершення. Тому яке прийняли рішення? Щоб одна частина, знаєте, корабля не тормозила іншу частину корабля, ми винесли ці питання на березень. Тобто протягом березня ми домовились, що представники усіх фракцій, які були, брали участь в робочій групі, домовились разом з адміністрацією президента, що ми ці правки доопрацьовуємо і впроваджуємо в життя через закон. Давайте поговоримо про те, що буде далі. От прийшли перед атестацією судді, все по-новому, починаємо жити згідно з букви закону. А от я прочитав... Не поспішайте, не буде одразу все і по-новому. І перед атестацією це не буде одномоментно, це процес. Ви ж розумієте, 9 тисяч тільки для апеляційних суддів. Це тільки апеляційні суди. Але я бачу, що пропонують вже далі народні депутати. Якщо суддя 10% своїх рішень протягом року, вони якби не відповідають. Це був скасований законопроект. Да, оце, я, власне, про це говорю. Він є в вигляді правки до того, який буде розглядатись сьогодні. Я його буду вносити на, як пропозицію на розгляд Верховної Ради. Дивіться, в чому суть. Тобто ми нічого нового не створюємо, лише створюємо одну підставу для того, щоб відбулася перевірка по судді, який більше 10% справ прийняв, які потім були скасовані вищою інстанцією. Тобто, це вже після переатестації, можливо? Ні, це в будь-якому випадку. Якщо протягом року будь-який суддя після переатестації або ще до її проходження, бо вона ж не буде одномоментна, прийме стільки рішень, що в загальної сукупності 10% з них буде скасовано вищою інстанцією, вибачте, столяра, який гонить 10% браку, ніхто ж на роботі не тримає. Ну, не тримає. Це не той працівник, який професійний. А суддя, який вирішує долі життя, майно громадян України, може дозволити собі 10% браку? Ну, це неправильно. І, знаєте, ми не ставимо питання, що це є однозначно звільнення. Бо є різні обставини. Це можуть бути нововиявлені обставини, це можуть бути зміни в законодавстві, це може бути зміна судової практики, прийнята Верховним судом. Можуть бути об'єктивні обставини. Але це як мінімум підстава для перевірки. Тобто Вища кваліфікаційна комісія або Вища рада юстиції, залежно від компетенції, мають взяти справу такого судді і перевірити на підставі тих прав, яких у них є згідно закону. А чи не є пробой з цим суддею? А можливо, його варто все-таки більш детально перевірити? А можливо, він корупціонер? А можливо, цих 10% тому, що він гроші бере? Або просто, вибачте, дурак, який закону не знає? Пустити його на атестацію і все. Я вважаю, що чим більше у громадянського суспільства буде інструментів впливу, тому що ми говоримо, да, незалежність, але з усіх часів закладалася система стримань і противаг, і воно так повинно бути. Тому що сьогоднішні судді, які незалежні ні від кого, ні від чого, ні від закону, до чого це призводить? До чого це призводить? До того, що вбивці гуляють? Це не є правильно. Тому ми на себе беремо відповідальність. Звичайно, це непросто. Звичайно, ми будемо чути масу критики, як це ви так втручаєтесь в судову систему. Але я вважаю, що поки ми не встановимо правильні правила і зрозумілі, і відкриті для усіх, так само, як і електронне судочинство. Я вам доповідаю, що Вінницький окружний адміністративний суд за ініціативою голови суду Дончик перейшов на таку систему. Вони самі впровадили цю систему, вони її... кажуть, беріть, будь ласка, безкоштовно користуйтесь. Я вважаю, що це є правильно. І я вважаю, що саме виключення людського фактору і прозорість, тому що людей саме головне, що турбує. Коли я їду до них, вони кажуть, малі зарплати, малі пенсії, але ми за що нас турбує? Це, щоб була справедливість. Що якщо для всіх, то для всіх. І тому саме виключення можливості впливати на розподіл справ, електронне судочинство, коли зайшов документ, як він зайшов, дасть можливість нам говорити про те, що в Україні буде справедливий суд. Не буде судової системи, не буде справедливої. Всі наші реформи, які ми намагаємося прийняти, будуть скасовані в суді, і вийде так, що парламент просто працює в холосту. Тому в першу чергу саме зміна судової системи на сьогодні є найважливішою. Які перші індикатори от вдалої судової реформи? Це зменшення кількості обвинувальних вироків, чи що це може бути?
Ні, ну в тому числі, знаєте, ну, що можливо, збільшення відсотків немає взагалі. 0,002%. Це ненормальна практика. Тобто людина, якщо попала в систему, там, де є пов'язка між прокурором, слідчим і суддею, він же звідти має, ну, надзвичайно мізерні шанси вирватися, незалежно від того, він винен він чи ні. Бо якщо він виявляється невинен, значить слідчий непрофесійний, значить прокурор не догледів, значить суддя прийняв несправедливе рішення, значить всі ці люди мають відповідати, а воно їм треба, воно їм не треба. Да. А вся ця система пов'язана. Тому, звичайно, це теж буде індикатором. Головним і єдиним індикатором справедливого суду це є, по-перше, довіра до суду у людей, а по-друге, визнання людей, що суд є справедливим, що це є арбітр, що там буде прийнято рішення по закону, а не того, що хтось там грошей занив, хтось позвонив або ще якісь інші чинники. Оце єдиний і можливий індекс. А взагалі, якщо говорити про модель, так, от ми часто от чуємо і від вас, народні депутати, що господарські суди як такі не потрібні, то їх буде ліквідовано? Я висловлю свою точку зору. Господарські суди не потрібні були чому? Тому що саме з господарських судів, саме колишній голова господарського суду вів в практику таке розуміння, як списки. Тобто суддям давали список справ і казали, ця справа повинна бути вирішити так, так, так і так. Хто формував ті списки, як вони формувалися? Його заступник. Так. І його заступник, так. Тому і це дуже людей наболіло, тому що там зав'язані на господарському суді великі підприємства, сотні тисяч людей, які працюють на роботі. І, звичайно, що саме там було, мені видається, найбільш корумпована система. Але, якщо ми зараз запустимо кампанію Coca-Cola, Bosch, будь-який районний суд, ну, в Вінницькій області, в Кажопільській, Погребищенській, ви уявляєте, що це буде? Господарські справи – це справи між підприємствами. І якщо ми їх віддамо на відкуп районних судів, які є перезавантажами, ми просто зупинимо економіку. І жоден інвестор сюди не піде, тому що він не зможе захистити своє право. Ми повинні переформатувати господарські суди так, щоб вони працювали по закону, а не за списками. І те, що ті новели, які пропонуються в новому законодавстві, я маю щире сподівання, дасть можливість нам говорити про те, що і господарський суд буде у нас незалежний і професійний. Тобто він залишається чи не залишається? Залишається. Залишається, тому що насправді, ну знаєте, від того, що ми знімемо табличку з приміщення господарського суду і приліпимо туди табличку палата загального суду, ну нічого ж не поміняється. Судді ті ж самі залишаться. Тому ведеться серйозна дискусія. І насправді вона базується на повноваженнях Верховного суду. Якщо ми створюємо стандарти, за якими рішення, так звана преюдиція, тобто обов'язкове рішення Верховного суду є для всіх суддів, це одна система. Поки що ми живемо в іншій системі, де кожен суддя має право приймати власне рішення, керуючись своїм знанням закону і розумінням справедливості. До чого це приводить сьогодні? У нас є різні рішення з однакових справ не лише в районних судах, а і в апеляціях, в касаціях і навіть у Верховному суді. У Верховному суді. Є, от в Верховному суді є різні рішення по однаковим справам. Тобто, я вважаю, але, на жаль, це ще не є питання вирішення цим законом, який буде сьогодні, що преюдиція має бути. Але це системна реформа, і вона однозначно потребує змін повноважень Верховного суду, процедури призначення Верховного суду, змін повноважень Конституційного суду, Вищої ради юстиції, і це зміни до Конституції. В Конституцію ми ці зміни вже підготували і будемо вносити. Тому рухаємося кроками. Там, де нам не потрібно міняти Конституцію, ми міняємо закони. Там, зараз не потрібно поки що на даному. Там, нам потрібно, але ми ще не міняємо Конституцію. Тому, чекаючи цього благословенного моменту, коли почне працювати Конституційна комісія, президент уже, в принципі, анонсував пару днів тому, що вона от-от почне працювати, то ми не, знаєте, не ковиряємося в носу, а міняємо те, що можемо міняти на краще. Міняємо закон про судоустрій, міняємо закон про Вищу раду юстиції, міняємо закони процесуальні в частині відкритості, в частині переатестації, в частині відповідальності суддів, а далі зміна вже Конституції і остаточне завершення. Я просто поясню для глядачів, чому ми сьогодні не можемо поміняти Конституцію, тому що зміни в Конституції не носяться з голоса. Дві сесії, чергові, які можуть бути навесні, восени і тому подібне. Але ми не можемо сидіти і чекати рік, поки прийде ці сесії. Ми робимо все можливе для того, щоб хоч сьогодні всі наявні сили і засоби використати для те, щоб судова система стала справедливою.
І сьогодні у нас була дуже тривала дискусія, мій колега підтвердив, з приводу того, чи може суддя місцевого суду відійти від висновків Верховного суду в своєму рішенні. Моя особиста точка зору не може. Якщо правова позиція є, вона повинна бути. Але якщо ми беремо висновки Верховного суду, які один одному протирічать, то це значить, що суддя, який рішення не прийме, воно буде завжди незаконним. Тому на сьогоднішній день ми підтримали редакцію, за якою місцевий суд, там, апеляційний, може відійти від висновків, але аргументувати, чому саме це, і посилатися на конкретні факти і обставини. Тому що моя точка зору, що законодавець ніколи не буде встигати за застосуванням тих законів, тому що життя змінюється, закони змінюються, а судова практика, вона працює 24 години на дому. Моя точка зору, щоб навіть пленуми Верховного суду були обов'язкові для застосування. Але на превеликий жаль, сьогодні говорити про те, що Верховний суд здатен приймати такі пленуми, це є неправильно. Тому що за моєю інформацією, коли приймається на сьогоднішній день пленум Верховного суду, вище спеціалізовано, ідуть великі фінансові вкидання для того, щоб певні речення, певні норми викреслити, прибрати, щоб окремі судді в окремих регіонах мали можливість собі приймати так чи інакше то рішення. От наскільки взагалі важко от йде судова реформа? Тому що з одного боку обмежується і суддівська недоторканність, з іншого боку, такі новели за новелами. І переатестація, і багато обмежень. Тобто все направлено на те, щоб отримати справедливий суд. Да. А з іншого боку, є спротив сьогодні серед тих людей, які вже давно і працюють, і мають певні ресурси це впливати на депутатський корпус. Виключити інтернет. Я думаю, кожен депутат, як мінімум, відчував цей спротив в різних факторах. Подивіться мас-медіа. Тобто, зрозуміло, що ну, це ж бізнес був для когось, надзвичайно з величезними коштами. Навіть не мова йде про мільйони доларів, і навіть не про десятки мільйонів доларів. Мова йде про мільярди доларів. Мільярди доларів і інструменти впливу на всіх. На політиків, на бізнесменів, на підприємства, на депутатів. Через суд можна вирішити будь-яке питання, бо це є остаточна інстанція іменем України. І зараз ми намагаємося цей інструмент забрати у всіх. Щоб ні в кого його не було. Щоб суддя ніс відповідальність за свої рішення, за те, щоб воно було справедливим і чесним. Але ніхто не мав права йому вказувати, яке рішення він має прийняти. Він має приймати рішення сам, а потім нести відповідальність за те, наскільки це рішення правосудне. Оце система, яку ми хочемо побудувати. Це верховенство права. Я навіть продовжу думку свого колеги. В президентському законі записана така норма була, що якщо хтось в судді просить, народний депутат, губернатор, прийняти те чи інше рішення, суддя зобов'язаний доповісти про це Вищу кваліфкомісію. І якщо він не доповів, то він несе за це відповідальність. Тобто створюється, як свій час, можливість провокації хабара, так і тут. Не доповів, несеш відповідальність. Тому створюються такі правила, за якими корупція і хабарництво, я не скажу, що воно буде неможливим. Я скажу, що по закону буде краще. І для суддів, і для суспільства. Будемо чекати позитивного результату. Дякую вам за розмову. Дякую. Леонід Ємець, Юрій Македон, народні депутати України, були сьогодні разом з нами. Залишайтеся на парламентському. До побачення.